Добрий вечір тобі, пане господарю. Отже, сьогодні у нас новий цікавий буде совок, але не зовсім про колядки і щедрівки, як ви подумали. І це велике щастя, знаєте, бо слухати колядки в моєму виконанні навіть дуже побожним людям, це все-таки трошки випробовування. Але я дуже люблю співати, от, незважаючи на те, що для інших людей це випробовування. Тому в мене такі толерантні, такі, ну, розуміючі друзі і родина, які мій спів терплять і іноді підспівують і хвалять. Отже, сьогодні ми будемо з вами говорити ніби й про колядки, ніби про Різдво, але більше про релігію в СССР, тому що Різдво, колядки і релігія – це все так пов'язано між собою. Одного разу мене запитав мій племінник. Він каже: «Тьотя Оксана, а правда, що в СССР забороняли колядувати?» Ну, навіть не так, він сказав: «Тьотя, невже в СССР забороняли колядувати?» І це прозвучало ніби так, як в СССР забороняли дихати. Я хочу сказати: правда, правда, синку, правда. В СССР могли заборонити все, що завгодно, все, що от спало на думку, його могли заборонити. А дихати? І дихати могли заборонити. Але ж тоді люди помруть, як не будуть дихати. Ну, кого це цікавило в СССР? Головне – рухатись до комунізму сімимильними шагами. А те, що хтось по дорозі не йде, не дійде. Це не цікавило, в принципі, нікого. Ну, втрати бувають завжди. Зате ті, хто дійдуть, а ще більше їх діти, правнуки і так далі, вони отримують прекрасне життя. Як бачите, релігія зазвичай обіцяє людям гарне життя, якщо вони гарно поводились, ну, після смерті. А в СССР обіцяли гарне життя тим, хто доживуть, або їхнім нащадкам. Тобто, якщо вони в результаті довгих жертв, важкої праці, нехтування всім, що для них є важливим і добрим, і приємним, якщо вони в результаті доживуть до того комунізму, то там хтось зможе вкусити ось таке ідеальне суспільство. Ну, і, звісно, в такому ідеальному суспільстві, яким мав бути комунізм, конкурентів бути не могло. А релігія була конкурентом. І тут треба було якось дуже в СССР, знаєте, скрутитися, щоб з одного боку люди ж хотіли чогось такого, ну, не тільки комуністичного, а подумати про душу, про якісь вищі матерії. А з іншого боку, про це думати не можна було. І треба було об'єднати і колядку з якимось Новим годом, ніч перед Рождеством. Фільм ніби був, він називався «Вечора на хуторі біля Диканьки». Але я все своє дитинство вважала, що вони йдуть святкувати Новий рік. Оцей елемент, коли чорт краде ось цього місяця, то до мене набагато пізніше дійшло, що це ж Різдво. А так його показували десь ці новорічні свята і думали, що святкують Новий рік. Траплялися взагалі в різні періоди СССР дуже дикі речі, дуже дикі. Наприклад, моя мама згадує, що коли вона була дитиною, це були 50-ті роки, то святкувати Різдво було заборонено настільки, що по хатах вчителів ходила бригада. Ну, ви вже зрозуміли, хто молодший і нас слухає, що бригада по хатах – це прям от якась така особливість, родзинка совка. Чуть що, давайте ходити по хатам і дивитися. І оця бригада по хатах ходила, вона нічого не конфісковувала, але вона заглядала в горщики, чи вариться там куття. І мама згадує випадок її дитинства, коли бабуся моя вже приготувала цю кутю, і от вечір, і, здається, чекають люди, там зірка сійде, от сідати за вечерю, і раптом на подвір'я входить секретарка сільради і ще хтось там. І бабуся зразу за цю кутю ховає її десь під ліжко, ну, може, під ліжко не заглянуть, і вони вже стукають, і от вони вже заходять, і знають, що люди ж хочуть святкувати зараз, у них якась приємність має бути. Але ні, треба зайти і розказати про партію.
Хоча були в Совку такі періоди, коли можна було навіть якусь колядку заспівати без слова «Бог», звичайно. І я пам'ятаю, це був вже самий кінець Совка, 89-й рік, в педуніверситеті зібрали студентів на такий різдвяний вечір, ну, під соусом народні традиції. І там прийшли студенти з Карпатські, Західної України, і ми були, ну, Вінницька область. І ми стали співати «Добрий вечір тобі». І співаємо. Рік новий народився. А ці хлопці слухають, наслухають, а потім не витримують. Один встає і каже: «Ну чекайте, ну чекайте, якщо вже Різдво, то треба співати «Син Божий народився», а не КПСС». І тут я вперше дізналася, що ця колядка має інші слова. А тепер, дорогі колеги, поділіться ж ви вашими спогадами. А ви що знали про Різдво? Що ви знали про колядки? Чи дозволялося вашій родині святкувати Різдво? Чи до вас приходили всякі противні люди і дивилися, робите ви це чи ні? Як взагалі у вас було з релігією в СССР? Бо Різдво – це тільки частина релігії. От Наталка в Харкові, ходили ви колядувати? Носили кутю, варили. Як воно було? Чи, можливо, Віктор розкаже, чи Лариска? Ну, хтось, давайте мене приєднайте, бо часом мені кажуть. Давайте я. Значить, давайте. Перше, Різдво – це свято зимове. І в мене жодних споменів, чесно, про Різдво немає. Я страшенно любив Пасху, тому що це було таке смачне свято. От, солоденького можна наїстися, а я його дуже любив. Стосовно релігії. Ну, старше покоління, мої обидві бабці, вони були людьми релігійними. Молилися Богу, у баби Наді в хаті висіли ікони, в баби Тані не було. От, баба Надя не читала письмо, баба Таня його читала. От, оце все, що я пам'ятаю. Різдво, ну, не знаю, справа в тому, що я десь читав, що Різдво – це більш таке католицьке перше свято. А в православних перше свято – це Пасха. Так сталося. От. А взагалі про релігію, це я вам просто анекдот розкажу. Було мені 3 роки, і мама з хрещеною вирішили мене охрестити. Хрещена придумала, що давай я тебе в цирк поведу. Я кажу, ну цирк, там, ура. Веде мене вона в Гольперовську церкву. Я заходжу з нею, ну а там же ж кадило, там поп, якісь люди щось роблять. І дергаю, кажу, а де клоуни? А каже, ну отже ж бачиш, отой в рясі, ото клоун. Так рота розкрив і простояв. Потім мені щось там по голові покрапили. Ну ладно, повернулись назад. Бабця Таня це діло перехрестила, сказала Богу, от. І от сідаємо ми з татом в 7-й трамвай, який проїжджає мимо Гольберовської церкви. Я кажу, тато, а оце той цирк, куди мене Романовна водила. Пів трамвая просто лягло. Ну, а тато, член партії, директор, ну, можете уявити собі, що він зробив мамі хрещі? Ну, могли і з партії, якби під гарячу. Запросто, запросто. Слава Богу, нікого знайомих не було в тому клятому трамваї. Ну, а мені 3 роки, я ж дитина така. От цирк. Так що, от така от, такі враження про релігію в Совку. А у мене, знаєте, у мене була в класі дівчинка, яка не вступала в комсомол. От хто в СССР жив, то ви знаєте, що там ніби ці піонери жовтенят та комсомольці, воно було з одного боку ніби добровільне, а з іншого боку всі таки мусили вступити.
Ну, це було так, знаєте, як свобода совісті в СССР. Конституція дозволяє свободу совісті, а програма партії пише, що релігія – це пережиток, і вона має бути ліквідована. Так от, у нас в класі була дівчинка, яка наступала в комсомол. Вона до нас в школу перевелася вже пізніше, десь якийсь 7-8 клас, вона ніби без галстука того і ходила піонерського, але тут стала вступати в комсомол. І з'ясовується, що ця дівчинка, ну, умовно назву її там Марина, що вона донька священника, і вона в комсомол не вступає. Ну, і наша класна керівничка, їй, значить, там 2 роки до пенсії, вона, ну, не хоче вона це все влазити, не хоче, але видно, їй час від часу кажуть, що, а чого це вона не вступає в комсомол? А чого вона не вступає в комсомол? Тому що коли ми вступали, коли я вступала в комсомол, я взагалі не задумувалась над тим, куди я вступаю. Ну, треба вивчити оце все, прийти, розказати, отримати квиток комсомольський і бути комсомолкою. А тут вона каже, ну ні, в мене тато священник. І що тато священник? Ну ні, виходить, в Бога вірить. І я пам'ятаю, як нам ця наша класна керівничка, ну, вона так тихо, м'яко все хотіла. Дівчата, ну поговоріть же з Мариною. Ну чого ж вона не вступає в комсомол? Ну і що тато священник? Це всім треба вступати. І вона постійно там час від часу нас під'южувала, і ми з нею розмовляли, слухайте, розмовляли, щоб вона вступала в той комсомол, але якось нас, на наше щастя, якісь ми були не занадто наполегливі, бо зараз би мені було дуже соромно, що я переконую якусь людину кудись вступити, ледь не насильно. А тоді ми так обережно їй казали, ну, Марина, а чого ти не вступаєш? А вона така тихенька була, якась спокійна, каже, ну, тато священник, я не можу в комсомол вступати. А так зазвичай, скажімо, щоб у школі десь було оголосити, ну, тато священник, це тихенько так, але, Боже, борони, якби там хтось прийшов з чимось, я не знаю, там, на Великдень з писанкою, чи дізналися, що хтось ходить в церкву, або хрестили дитину, я ще досі згадую в радянській жінці стаття, як якась комсомолка сидить, значить, в архіві газетному, і там читає, що її в дитинстві охрестили, і в неї прямо все весь світ падає. Як же так її мама і тато зробили? Ну, там був якийсь фельєтон, що «А Марія з Василем охрестили дитину, хоч і комсомольці». І вона приходить додому і не може їм пробачити, що вони, виявляються, немовлям, завели її до церкви і отаке зробили. От, і це, ну, це було так повсюдно. А з іншого боку, я тут читала, в мене є такий прекрасний філософський словник, як буде ще час, я зачитаю, що, а з іншого боку, вони писали «Свобода совісті». Ну, ця свобода совісті десь була дуже в обмеженому такому місці. Куди я вам розкажу зараз про свободу совісті. Значить, давай, у мене в житті різдво завжди було, скільки я себе пам'ятаю. Ну, з одного боку, у мене була баба, прабаба віруючі, вони ніколи не переставали вірити, і Бога шанували, і Різдво шанували, і Великдень шанували, і так далі. А з іншого боку, значить, у мене мої родичі працювали в Харківському політехнічному інституті, а у Харківського політехнічного інституту був гуртожиток величезний, називається «Гігант». Він досі там є. І поруч з цим гуртожитком, це такий великий, як Пентагон буквально, ну таке конструктивістський квартал цілий, стояла одна з 4 працюючих в Харкові церкви. Харків в максимумі на той момент мав якісь 1 700 000 жителів, і там було всього 4 працюючі церкви на весь Харків. І от, моїх родичів, на той момент доцентів цього самого Харківського політехнічного інституту, посилали чергувати гуртожитку, щоб і слідкувати, щоб студенти не ходили на свята в церкву. Церква досі є, вона досі працює. Казали, останній раз, коли я перевіряла, це було таке твердиня московського патріархату, але все міняється, може і це зміниться.
І от, попри все, причому, значить, це ж свято, ми святкували Різдво, і на це свято часто моїм татові і тітці доводилося йти в саме Різдво, ну, коли треба сісти святвечір, їсти, значить, вечерю, треба йти, значить, сидіти в гуртожитку і там слідкувати за тим, щоб студенти просто не ходили, ну, от, як це, в сусідню церкву, ну, між ними відстань, між, ну реально, там, ну, поруч вона, просто поруч, вона церковний двір до того, значить, стіни того гуртожиткового комплексу прилягає. Тому, звісно, що цей маразм обговорювався завжди. І я дуже рано пам'ятаю, значить, ну, обурення моїх родичів, приспособленінців, вони самі так себе називали. Вони були, м'яко кажучи, антисовєтські люди, але вони були антисовєтські люди вдома, в родині і серед найближчих друзів. А так, ну, як його? От приспособлювались, приспособленінці. Тобто, значить, студентів треба було слідкувати, щоб студенти не ходили в ту церкву. Звісно, що мої родичі за тим слідкували, ну, вибачте, на відкараскатися. Тобто вони там не ловили ніяких студентів, нічого не особливого, вони там просто були і все, крапка. Але от уявити собі, що багато років, і це все відбувалося постійно. І на два основних свята, тобто на Різдво і на Великдень, причому, що цікаво. Значить, у мене в дитинстві було два Різдва і три Великдня, в прямому сенсі цього слова. Тобто два Різдва, це, і вони називалися не католицькі і православні, а за новими, за старим стилем. Отак от це називалося. Моя баба так це називала. І, ну, святкували обидва. В принципі, трошки по-різному. Наприклад, я не знаю, звідки це взялося, я не можу зараз згадати. Наприклад, на то Різдво, що зараз, за нормальним стилем, значить, звідки взялася традиція пекти різдвяний кекс? Кекс називали, але насправді це не кекс, це такий, ну, типа штоліна або панакоти, така британська версія цього. Тобто це пиріг напханий вщент якимось горіхами, якимось сухофруктами, там змазаний ромом, на це дуже довго збирали всякі, значить, ну, інгредієнти, яких не було. Ну, і плюс вони дорогі. І я дуже любила пекти це все. Ну, а на Різдво за старим стилем, то воно, значить, ну, було таке суто православне. І 12 страв, і куття, і щедрик-ведрик, і щедрівки, і калядки. Тобто це все було вдома. І що цікаво, наскільки я пам'ятаю, це було не тільки у мене вдома, а й у деяких моїх однокласників і однокласниць також. Тобто ми навіть вже, ну, в такому підлітковому віці друг на друга попадали на Різдво. Тобто це якийсь 80-й, 81-й, 82-й рік. І, ну, я не пам'ятаю, щоб ми це сильно ховали, але ми не кричали, значить, не ходили з прапорами, не розказували, що ми святкуємо Різдво. Але коли почався в Харкові Народний рух України, то група активістів, і ми в хвості цієї групи, тобто ми не були організаторами, почали публічно робити вертепи. Здається, перший вертеп, якщо я не помиляюся, мене Леся поправить, був у 89-му році. І ви би уявляєте, от іде вертеп, да? Зараз в Харкові є фестиваль вертепів, там ходять. І за цим вертепом ходять КГБшники, натовпам, з фотоапаратами. Тобто ми там, якась кількість народу, хтось там, значить, вдягнутий, ми ходили просто там, значить, співали разом. І за нами ходять купа цих самих КГБшників, значить, все це фільмують ще й вночі. Сюрреалістична картина, я дуже шкодую, що це все не було якось, знайти би ці записи з КГБ, було б дуже прикольно на себе подивитися. Я поки все. А я, знаєте, що згадала? Мені часом кажуть, Оксана, що ви там оце все розказуєте? В Совку було хороше, було хороше. Я згадала, що було хороше, от на мою думку, хороше було в Совку. Я застала, знаєте, таку самоорганізовану народну церкву. Через те, що більшість людей все-таки були православними, атеїстами, офіційно то вони були ніби всі там,
майже атеїстами, але з ухилом православ'я, то людям потрібно було не тільки народжуватися, але якось і помирати. І коли люди помирали, то ж треба було якось цей обряд відправити. І от ніякі сили комуністичні, вони не могли змусити людей, щоб проводити цей обряд без релігії. Я в селі була дуже багато на таких похоронах, я там була часто з бабунею, і мене водили на ці похорони. І я пам'ятаю тільки один раз, що коли ховали комуніста, то його через Лисогірський вигін несли з таким червоним прапором. І це мене так вразило, що його ховають червоним прапором, що я ще один час приставала до свого тата, що він вступив у партію. У мене була, каюсь, така тайна мисля, що, щоб його ховали з червоним прапором. Ну, знаєте, ну, всякі панки, корчаги, не ще щось таке, вони всюди з тими, кіно, все, а тут, значить, якогось чоловіка поховали з прапором, а що ж його, а ти, тато, не в партії, а що ж ти не вступиш в партію? І тато щось так якось туди-сюди не сильно він рвався в ту партію. Але як ці похорони відбувались релігійні? От були в селі люди, і вони самоорганізовувались, і вони влаштовували, хоч вони православні, свою таку самоорганізовану громаду. Вони в неділю збиралися в когось у хаті і співали службу всю, повторювали все це, співали. Тобто це були народні такі певчі. Потім, коли і появилися вже священники канонізовані, вони це все ліквідували. А коли був похорон, то вони проводили весь обряд від початку до кінця, вичитували над священником, службу цю правили. Все це відбувало над покійником, да, вибачте, над покійником. Службу правили, значить, там було всі ці моменти, що родичі ставайте на коліна, запалюйте свічки, гасіть свічки. Ну все, якби, як в справжній церкві, я можу навіть сказати, що більш так, ну, більш з душею, ніж справжній, бо це ж, ну, самі зібралися для свого родича, для свого сусіда. Що характерно, оцими людьми, які оце все робили, це були жінки. Тобто я здивувалася незмірно, коли з'ясувалося, що раптом православ'я ця жінка не може це робити. Бо я все життя пам'ятаю бабу Надю і бабу Ганку, які це все робили. А тепер скажу, чому моя бабуня не ходила у ці всі речі. Тому що моя бабуня в юності пам'ятала, як руйнували церкви. Вона пам'ятала, як вона казала, комсомолки аж до того, що вони ходили по кладовищу і хрести збивали з могил, і ходили по хатах і зривали ікони. І вона, я не пам'ятаю конкретно про кого, і вона казала, ти бач, була комсомолкою, зривала ікони, а на старості пішла в певчі? Ні, я не піду туди. Ну, і казала, а чого ви не йдете? Не піду. А дома вона нам пояснила, вона не могла цього пробачити, того, що, ну, ці люди в юності, знаєте, люди роблять дурниці в юності, вони якісь максималісти можуть бути, потім вони щось переосмислюють, вони, можливо, змінюються. Але це була для бабуні така велика дуже кривда, що те, що сталося з Великим Собором в сусідньому селі, що його повністю зруйнували, що там були якісь мощі, їх, ну, по вулицях буквально тягали, там витягли, хто був похований, що це повикидали ці ікони. І це було настільки для неї залишилось на все життя. Ось це таке, що вона, ну, вона на радянську владу вже нічого не могла сказати, бо що ж, ясно, вони безбожники. А от тим людям безпосередньо, які були причетні в селі, вона так і не могла пробачити. Ну і що з цією церквою сталося? Коли прийшли вже правильні в лапках священники з незалежності України, можна, то вони цих бабусь зразу так в сторону і монополізували ринок. Отаке. Оксанка, стосовно жінок, які проводили обряди, хоча б за каноном не мали то проводити, в нашому з тобою дитинстві старших чоловіків віку наших бабусь було досить мало, тому що їх забрала війна. А ті, що були, їх берегли, тому що, ну, як будеш дуже випендрюватись на тему релігії, можна і піти до Сибіру. І, в принципі, якось так, скажімо, за замовчуванням обряди взяли на себе жінки і проводили їх, як вміли, в свій спосіб. І, зрештою, як ти кажеш, з'явилася така канонічна церква після незалежності, з того, що збереглося, але вона була все-таки... Ми зараз бачимо, пануюча по сьогодні в Україні
Московська церква. Я опущу, от і свої, потім розкажу свої дуже затишні спогади Різдва і мого знайомства особистого з церквою, ну, то, що називалось саме церква. Але зараз я хочу сказати, що в Совку, скажімо, умовно, лояльно, на короткому поводку ставились до православної церкви. Але була підпільна греко-католицька церква. Були практично загнані католики і були штунди. Тобто альтернативні релігії, якими лякали дітей, що вони, хто кого впірве, той того і має, що вони їдять людей, що вони п'ють людську крев. І вони були, в принципі, таким засиллям ворожої сили, з якими, і вони насправді, от протестанти, вони дуже страждали. Адвентисти сьомого дня і вироки стосовно людей, які мали такі альтернативні, скажімо, вірування, не пов'язані з умовним дозволом влади. Ну, кажуть, що всі батюшки були агентами КГБ, да? Зараз є така от штука. Ларис, а знаєш, яка проблема ще може була в чому? Що центр православ'я був в Москві, а адвентисти мали його в Сполучених Штатах, партнерство, Оксанка, і так далі. Завербувати якогось там Сполучених Штатів місцевого пастора Васі? Ні, можливо... я маю на увазі, що проблема для влади, загроза була велика, що вони мали тісні зв'язки. Ну так, Совок був такий, знаєш, Совок вмів створювати шпарини, щоб в тому чайнику, щоб він не вибухнув. І по умовчанню, в принципі, можна було не публічно. Ми тебе зганяємо, але ти добре сховайся. Ти кутю свою сховай, щоб не бачили, тільки не винось на загал. І коли розвалився Совок, перепрошую, я знаю купу секретарів і різних інструкторів райкомів і обкомів партії, які стали старостами в церкві. І люди, які входили в комуністичну еліту, дуже швидко ходили за, перепрошую, за батюшкою. І допомагали йому правити службу. Вибачте, купа совєтських комуністів. У нас в Вінницькій області покійний перший секретар якого там цього комсомолу Анатолій Матвієнко в декларації вказав, що в нього церква. Розумієте? Ото було сховане, як ми казали, моральний кодекс строїтеля комунізму. Тільки Совок рухнув, стали бригади. Стали ці комуністичні старости, жінки пішли в п'євчі, і почалося оце безум'я. Стосовно мого Різдва, я перепрошую. Знаєш, Лариска, що мене, я коротко скажу і далі Віті слово, що мене найбільше в цьому вкурвало в своє життя. Ладно, комуністи, але викладачі наукового атеїзму раптом стали віруючими. Було таке, значить, обов'язкове, між прочим, в інститутах, отрута для мозку, яка називалася науковий атеїзм. Я одразу хочу сказати, що атеїзм, ну, я людина відкрита, я признаю будь-яке відношення до Бога чи до його відсутності, але в Совку це було, ніякої релігійної свободи насправді не було. Всі мали, значить, хавати цей науковий атеїзм. І віра, вона була передбачена для старух, от в прямому сенсі так називалася. Як би старуха, значить, ходить там, богомольна старушка, це так називалось. Або ну, для фріків абсолютних, от ті баптісти, про яких казали, ну, або там адвентісти, це вважалося ну, просто не люди, це якісь там, значить, сектанти, да? А сектанти – це погано. Так от мене найбільше вражало, коли, значить, припинилася оце от примусова, значить, атеїстизація, да? І викладачі наукового атеїзму раптом стали віруючими. Ладно, хрін з ним, просто комуністи. Серед комуністів було багато, як я казала, тих самих приспособленців, які втіхаря хрестили своїх дітей, як Вітіна мама, значить, які втіхаря, значить, вчили традиціям, як мій тато, наприклад. Він був атеїстом, але він передавав традиції, бо він вважав, що важливо для збереження саме українства знати всі, значить, християнські традиції. Але... Розумієш, Наталко, я перепрошую, дивися, це люди двіжа, оці комуністичний атеїзм двіж. І коли стало модно, от я зараз спостерігаю, в нас в селі жива жінка, яка в училищі викладала, була парторгом училища якогось там в Вінниці, і викладала науковий атеїзм. Вона зараз чуть ли не старша певчая.
І так як построїть, де стоять, і як дишать, і куди співати, на мети внесе Галя воду, псалом, який переврали. Розумієш, оці люди, вони пішли далі в церкву, де ніякої духовності вони з собою не принесли. Вони принесли комуністичний строй і комуністичний порядок. І московська церква це з задоволенням прийняла. Тому що ці люди, от в нас ходять, да? От в нас, я живу в селі, і в нас приходить батюшка на водохреще хрестити хати. Іде такий хресний ход. І моя свекруха років 3 чи 4 тому, коли вже в нас бабця дуже критично до них ставилася, але свекруха задала питання, каже, а ви в церкві за кого молитеся? За Путіна і Кирила? Більше до нас хрестити хату ніхто не приходить. От. Але, розумієте, оці комуністи і комсомольці, коли вони стали вже трошки не при ділах, коли рухнув совок, вони пішли туди, де також водяться люди, і де вони можуть очолити отой альтернативний порядок, новий порядок. І вони перебрали на себе оцю от функцію. Так що така преємственність покоління вільній Україні, вона трапилася. Ну, а все-таки давайте повернемось до того, що ж було в СССР, тому що те, що Оксана, зараз ви можете бачити. Я хочу трішечки, так сказати, доповнити про протестантів. Зокрема, це мій досвід. Хата баби Наді стояла отак от. З цього боку був гамазін, а з іншого боку була хата, де збиралися баптисти. І Артюхівкою ходили чутки, що баптисти там ледь не дітей їдять і так далі. Но саме головне, що про них казали негативного, це те, що вони не брешуть. На роботі не брешуть. Це була дичівина просто. Ну як це? От він Вітя, ще один момент. Не п'ють і не матюкаються. Не дивляться телевізор не дивляться. І дітям не додають. І газету «Правда» теж не читають. Навіть в туалеті. Отакої. Тобто страшні люди. А що? Ну я ходив, чую там, щось співають. Ну таке заунивне мені, що Зикіна, що їхні співи, чесно. От. Не подобалось. Але я дивлюсь, люди якісь такі, знаєш, от раніше було таке слово просвітлені. Вони посміхаються, вони нікого не чіпають. Ну не такі, як решта Артюхан. От. А туди, значить, в цей будиночок, значить, з'їжджалися із Харкова, із Змійова, з Мерефи, ну. От така в них була те саме. Дядько в них був за пастора, теж такий, знаєш, спокійний, привітливий. Ну таке. Но про них розказували страшні речі, що не дай Бог, значить, комусь на оцей гачок баптистський попасть. Хто пам'ятає, які страшні речі розповідали про уніатів прямо в школі, про католиків. Прямо в школі. Я все пам'ятаю про уніатів. Да. Ну, тому що я дуже ж з дитинства любила прочитати про бандерівців. У мене це прямо було щось таке мазохійське. А, Оксана, у нас давай ми зробимо невеликий анонс. Ні, так я про Бандеру буде наступного разу. Так, про Бандеру буде наступного разу, але там завжди ж проходило, що чому, значить, уніати, чому вони погані? Тому що вони з бандерівцями. Це була прямо рубрика, яка називалась «Свастика на сутанах». Отак книжка називалась «Свастика на сутанах». І був такий суперфільм, дуже популярний, але мало показуваний. Він називався «Іванна». От коли була атеїстична пропаганда, то показували цю Іванну. І про що там було? Там була історія якоїсь дочки священника, яка щось там комусь там допомагала, її німці стратили, а винен в чому був чомусь Шептицький. Я так і досі не можу зрозуміти, яка була логіка між тим, що її стратила окупаційна німецька влада,
А чим тут був винен Андрей Шептицький? Ну, вони його так притягували між собою. І була книжка на цю тему дуже добре, якісно написана. А фільм цей, чому я кажу, що його показували, але без такого, без перегибів. Тому що в цьому фільмі я вперше почула український релігійний гімн «Боже великий, єдиний, нам Україну храни». Вони там його виконували. І оце, оці всі фільми, де проти уніатських священиків виступали, там можна було почути чи слово, чи уривок пісні. З одного боку, воно все казало, що то погано, бо вони з німцями, вони з фашистами сотрудничають. І це була Сана, я напевнена, що у наших глядачів можуть знати, хто такі уніати. Поясни, будь ласка. Ну, хто уніат? Ні, ну в школі всі вивчали Брестську унію, коли... Подожди, ми говоримо до... Православна, скажімо так, була церква, і греко-католицька, це греко-католицька церква, яка з православним обрядом, але в унії з католицькою. Тобто це інше підпорядкування. Греко-католики в Україні, в СССР, вони називалися, їх більше називали уніатами. І вони були заборонені, і вони були підпільною церквою. Так, вони були чому заборонені? Вони були змушені до з'єднання з православною, був собор, ніби вони всі добровільно і радісно проголосували за воз'єднання, але звісно, що не вся громада погодилась з цим примусовим воз'єднанням. І воно називалося, це утворення Українська католицька церква, і була в підпіллі. І от моя мама, якось вона мені досі згадує, вона поїхала в Немирів, в санаторій Львівської області, і потрапила в одну кімнату з жінками, які належали до цієї підпільної церкви. І вона каже, мені зараз навіть соромно, як я їм переконувала їх, що в СССР є свобода совісті. Ці жінки їй кажуть, що священники в таборах, їх КГБ заарештовує, воно не дозволяє. А мама каже, які священники в таборах, в нас же свобода совісті. В нас за релігію не садять. І в них велись такі цілі дискусії там. І її це дуже вразило, що є якісь такі люди, які затято антирадянські і притримуються такої церкви, про яку майже не чути. Ну, як було чути? Наприклад, Йосип Сліпий. Це була постійна мішень для атеїстичної пропаганди, де його чомусь теж пов'язували з вбивством євреїв. Я пам'ятаю, такий жахливий документальний радянський фільм проти академіка Сахарова, проти дисидентів. І там вони примудрилися показати картину місць масових розстрілів німецьких і дитячу якусь іграшку, потім показати сліпого, який благословляє внука Олени Бонар. І зробити під цим висновок, оце медіаграмотність потрібна була, що якби сліпий і вся греко-католицька церква, вони відповідальні за те, що євреїв розстріляла німецька окупаційна влада. А після того виступив розкаявшися Олесь Бердник, який якраз тоді здався. Я далека від того, щоб його засуджувати, і на бандурі проспівав, що кара на вас уже близько, вам не сховатись ніде. Прокляття землі материнське на голови ваші впаде. А коли це було? Я не бачила такого кошмара. А коли це було? Це був десь якийсь 84-й, мені здається. Я пам'ятаю, чому. У мене був оцей бабінний магнітофон, і я цей фільм дивилася навіть кілька разів, і я собі записала на магнітофон цю пісню під бандуру Бердника, тому що дуже рідко можна було почути українською мовою щось, що в телевізорі співали, а мені ця пісня дуже сподобалась. Щоб її записати, треба було цей фільм дивитись кілька разів, і я майже дослівно цей епізод запам'ятала, бо навіть мене, піонеркою-комсомолку, яка звикла, що це все треба приймати на віру, він десь підсвідомо вразив своєю нелогічністю. Оцим ланцюжком, знаєте, тут священник, тут розстріляні євреї, тут німці. Причому там не було слова «євреї», не було слова «євреї», там був тонкий натяк, ніби Олена Бонар
І мальчик Мотя, що ніби Мотя, то це єврей, самі здогадайтеся. Ну, оце так показували в СССР людям греко-католицьку церкву і тих священників. З того, що ти говориш, дивися, в Савку погані релігійні люди, вони були такі, в принципі, деперсоналізовані. Богомольні бабушки, враги. Сліпого, зрештою, ніхто з нас не знав, він не був, скажімо, нам знайомий як людина. І я зараз думаю, що моя дитяча релігія – це були персоналії. Бабця католичка. В мене є фотокартки, коли вона водила мене до першого причастя. Мені прямо вже в церкві одягли біле платтячко. І в мене є фотокартка, я таке в три чверті з свічечкою. Трошки відкриті губки, такі білі в мене локони. А друга фотокартка, отой в мене парик з білими локонами вже в руці, я собі чухаю ноги, а під білим платтям в мене штанці. Вона мене... І тоді було дуже, мене дуже гарно прийняли. Я не розуміла всієї, ну, завдання того причастя, але мене дуже гарно прийняли. В мене був друг мого тата, він був мусульманином. І він мені розказував про головну книгу, бо він її читав. Я питала, що ти читаєш? Він каже, це головна книга. Він не казав, що то Коран. В мене був дядя Яша і тітя Іда. Коли мене до родичів відправили в дитинстві там, на літо трошки, вони працювали, а мене здали тим сусідам-євреям. І дядя Яша одягав кіпу, одягав, я казала, таке як рушник білий, і також читав головну книгу. І це були прекрасні люди, я їх дуже любила, бо коли приїхав їх там онук з Москви, він сказав, ти теж жидовка, як дідушка і бабушка. Я не знала, що це таке, і я сказала, да. Кажу, а ти? Він каже, ні, я русський. От Борічка такий був. От вони для мене були, в тата був друг, вже потім я дізналася, ну, спільний друг сім'ї, я дізналася, що він був греко-католик, в якого дуже дивно помер тато. І потім ми дізналися, що він був священником, і швидше за все його вбили. Але ми не знали, що то за церква, але то була інша церква, якось я так чула. Стосовно православної церкви, Різдво – це було прекрасне свято, тому що ми їхали в село Холодівку. Я не пам'ятаю, здається, мали бути канікули, чи вже не були на Різдво. Тульчинського району. Були канікули, були. І в нас була, да, і в нас була вечеря. І приходили люди, приносили, друзі якісь там, приносили якусь їжу. А потім ми серед ночі перлися, я не спала. І ми перлись туди, і вони співали, і носили їжу, газ, квас, ураган, двіж такий, свічки, прекрасно. Мороз, сніг, всі до тебе приязні, всі тобі дають цукерки. Ну, знаєте, от відчуття великих релігійних свят мого дитинства – це відчуття тепла, яким ніяким чином не пов'язувалися з релігією. Абсолютно. Люди різних конфесій в моєму дитинстві – то просто класні люди, які читали кожен свою головну книгу. І зараз, от ти почала розказувати, я подумала про це. А в журналі «Крокодил і перець» я бачила якихось віруючих монстрів, яким ніяким чином я не могла, знаєте, такий когнітивний дитячий дисонанс, я не могла зв'язати з цими людьми. І зараз дивіться, в яких лищатах і з яким вивертом мозги Росія-матушка, старший брат малих народів, як казав мій малий Росія, цей Росія-гермафродіт, з яким дисонансом в голові люди мусили жити. Тут тобі гарно, тут тобі тепло, тут тобі гарно пахне, тут тобі смачно. Тут ми говоримо про високі почуття, а там ми бачимо якусь херню пузатих попів з великими хрестами і написано, що вони вороги. А альтернативні священники – то взагалі монстри, які жруть чоловіче м'ясо. Ой, я тут згадала потрясаючу річ про Різдво, значить. У мене, слава Богу, я дуже дякую моїм родичам, більшості, які створили у мене абсолютно інші умови. Я знала, що як це, на полишній світ поганий і жорстокий, від нього нічого хорошого очікувати не треба, треба боротися за незалежність України, за розвал Савка і так далі, і так далі. Але що я згадала?
Значить, я згадала таке. Дивіться, значить, я знайшла у себе в архіві, ну не у себе, у батьків в архіві після їх смерті, отаку грамоту, яка написана, значить, нагороджується я як учасник КВН. Я виставила її колись там рік тому, значить, на Фейсбук, і тільки мої друзі додивилися до чого, яка тут дата. 7 січня 82-го року. І тепер що це було, розказую, значить. А це було дуже прикольно. Ми відпочивали з однокласниками в домі відпочинку на от якраз зимові канікули, які справді приходилися на, значить, ті саме на Різдво. І ми відпочивали в домі відпочинку під Харковом. І от саме на цей день, на день Різдва, був призначений, значить, замінник храмового свята, тобто КВН. Саме на цей день. Ні на 6, ні на 8, ні на 5, а саме на цей день. Причому, що, значить, я тоді взагалі дупля, ну, у мене було дуже таке бухе юність, і тому я проводила з якимись іншими фізиками, значить, там, бухаючи чи ні цілий ночь перед цим, але я згадую, що ми Різдво згадували. Тобто ми в тому числі і за там Рождество Христове пили також. За себе, за того і так далі. Але до того, що додуматися, призначити на цей день КВН, я тоді просто, я не віддавала дупля, КВН і КВН, а що це замінник Різдва, так дуже логічно заміняти, я розумієте? Савок що зробив? Він же пробував будувати свою релігію замість. У нас там, я хочу згадати знову, що Савок довбаний, значить, в Ютьюбі, в Фейсбуці, у нас є група в Фейсбуці, яка називається Савок довбаний, в якій дуже цікаві спогади якраз про те, як хто, кого підпильно хрестили, які там були, і в тому числі спогади про звіздіни. Я взагалі забула, хто там, Вітя або Оксана, розкажіть, що таке звіздіни, в принципі. Ну, зорини, це ж обряд. Ні, так у вас звіздіни були, ви там російськомовні повністю. А у нас не було, саме, я не пам'ятаю взагалі такого. Я ж кажу, зорини могли називати, ще якось так. Це радянський обряд, замінник, Оксана, публічний про... замінник родин. Можна Та дайте я скажу, а є хрестини. А вони б хотіли зробити щось таке, коли дитині вручисто там вручали свідоцтво. Це ніби було, бо часто вони думали, комуністи, що чого ходять в церкву вінчатися і хреститись, бо це красиво. І через те вони робили замінне хрещення, але тільки от радянські, коли вітаємо нову громадянку в нашій, значить, спільноті, народилася Леніна Сталінівна Труцкенко. Ну, наприклад. Можна про сурогат розкажу? Називалося свідоцтво при Звєздінаку. Таке я не чула при звіздіні, але я застала комсомольську, знаю про комсомольське весілля. Родзинка цього комсомольського весілля була в тому, що це треба було в Великодню суботу, знаєте, робити це весілля, коли піст, коли нічого ніде, а комсомольці, вони, значить, маминої подруги донька виходила заміж. Я була ще малою тоді, початкова школа. І якимось чудом абсолютно, приїхала її якась далека родина з Канади. Я думаю, що вона приїхала, весілля вони потрапили. І стоїть, і вони для мене були, знаєте, як екзотичні птахи, ці люди. Вони були досить скромно вдягнені, в них була інша мова, фонетично інша, я її чула, інші слова, і я до них трималася. І ми пішли в ЗАГС розписуватися. Ну, знаєте, гопца-ца, ля-ля-ля, гілє, всі діла. І ми приходили. А в тій була така пані, і то було чудо техніки. В неї був такий маленький візочок, знаєте, вона була як фея. Ну, вона така старенька була, вона сама трохи ходила, але її тут везли на візочку. І тут ми заїжджаємо. Оце відбувається цей обряд. Стоїть ця пані, знаєте, в цьому мантії, оцей буси такі великі, прическа отака велика.
І та пані, вона, певно, була дуже стара. Я вже, знаєте, я собі дофантазовую іноді цю історію, цю пані. Як в фільмах, знаєте, трошки спить, трошки куняє, трошки виходить з реалій. І вона так придивляється тими очима. І вона з цього радикюля достає ці, ну, окулярчики, дивиться. І ту по плечі, ну, то собі по плечі, бо там була рука тої, чи доньки, чи хто там була там молодша. І вона каже: Варко, хто то є? От вона каже: мамо, той от совєтський батюшка. І мені так було дивно. Знаєте, торжество момента, всі діла, там все. Оце було і смішно, а сміятись не можна було. І мені так то запало, то совєтський батюшка. Це сурогат, знаєте, списаний. От традиція є, дохристиянська, християнська, а Совєтський Союз вчепив на лоба звізду і зробив його, ну, перегаманяв, зробив по-совєтськи і переназвав. От, ну, оцей совєтський, Оксанка, дякую тобі, бо завдяки тобі я згадала то весілля. Так, і я згадала зараз, слухай, я теж згадала тільки, що як я читала в якомусь брошурочки такі були, посібник типу атеїста, бібліотека, я читала описи цього нового обряду радянського, ну, найменування, ну, радянські родини, як там вони, звіздини, зорини і все інше, і там було, чого, ну, що бабця стара приходить на це, і бачить, діти прийшли, її онуки чи хто там з дитиною прийшли на обряд реєстрації. Ну, типу, як в ЗАГСі, тільки це дитини, врочистий. І там питають, а як ви хочете назвати? А вони кажуть, Ігорем. І бабця здивувалася, що як же ж тепер свобода така? Раніше батюшка як назве, то так і буде. А це СССР дав таку свободу, можна називати дитину як хочеш. Хоч тракториною, хоч Сталіною. Значить, я знаю історію від своїх батьків. Вона трапилась, я точно пам'ятаю, від маминої подруги більше. Чи село Зозів, чи село Вербівка Липовецького району. В місцевого парторга колгоспного народилася донька, її назвали Тетяною. І десь за місяць того парторга з тріском вигнали з партії і було всеобще осуждення. Тому що якийсь поц вияснив, що цю Тетяну назвали Тетяною, бо якраз вона народилася на той день, коли було святої Тетяни. Так, я можу зразу сказати, що мене, оскільки я якраз в такий день і народилася, що це було перше ім'я, яке відринули одразу. Щоб на всякий случай, щоб не подумали от то, що зараз сказала Лариса. Так що я що ще хочу сказати? Значить, у мене мати викладала науковий атеїзм і вдома, а вона дуже серйозно до цього дійства, значить, відносилася, і у нас вдома були усі першоджерела. Мало того, що всякі хрестоматії, так і що Біблія, Коран, от Талмуда не було, тому що не було. Було навіть якісь там основи зараз. Перепрошую, я хочу стосовно от саме, да, я тебе розумію. Я думаю, що і в твоєї мами також була ця установка, тому що в мене також в анамнезі є такий досить дорослий друг, не було теології, щоб її викладати. Так, якої теології? Не було там теології. Я не сказала теологія. Ні, я сказала хрестоматія. Ні, я тобі говорю, що такого предмету вивчення релігії і теології не було в Совєтському Союзі. І люди, які були допитливі на цей рахунок, вони мусили йти викладати у той науковий курс. Вона, ні, вона не тому. У неї це було в нагрузку. Вона взагалі основний у неї предмет був естетика. А вона потім називалась марксистсько-ленінська естетика, а потім етика і естетика, потім історичний і діалектичний матеріалізм, а до цього набору обов'язково йшло научний атеїзм. Вона не хотіла цього, це у неї не було ні бажання, ні допитливості. У неї естетика була основним інтересом, вона захистила дісер на цю тему. Ні, це не то. Але головне, що були джерела. Я їх дуже малою читала. Я взагалі дуже рано навчилася читати, дуже багато читала, книг було дофіга. І мені було цікаво, значить, що я пам'ятаю, вона мені намагалася там, ну, розповісти. Вона на той момент щиро, ну, мабуть, вірила в ту фігню, яку вона несла. Тому що, значить, постійно у мене в родині були суперечки між різними людьми на цю тему.
Я їх хорошо пам'ятаю з дитинства. Так от, ідея, значить, от этого вот було, що, значить, за вот этой картиной марксистско-ленинського, ну, канона советского, марксистско-ленинського, він на той момент називався, значить, розвиток думки був такий. Спочатку були там примітивні люди, потім ці примітивні люди намагалися щось там придумати собі, всякі релігії, потім ці релігії розвивалися там від зороастрійства до іудаїзму, до християнства, до мусульманства. І це все був прогрес. Тобто кожна нова релігія була більш прогресивна, ніж попередня. Це було написано в тому фігні, яку мені, значить, це... яку я читала, яку мені розповідали. А потім уже люди самі дійшли до того, що атеїзм – це краще. І я читала ці перші джерела. Я не бачила в них такого кошмара, який був написаний про них в цих самих книгах. І крім того, мені було цікаво, тому що, ну, в принципі, культура сучасна, вона наша, от, в наших краях дуже сильно включає в себе християнські теми. І взагалі розуміти там світову або європейську культуру без християнства просто неможливо, або західну культуру. Звісно, хорошо би там, якщо ти іншу якусь культуру, і мусульманство вивчати, іудаїзм і так далі, але коли ми кажемо про сучасну Європу, ну це християнство, передовсім християнство. І мені було цікаво, і мені чому ти, як це, що тут поганого? Тобто я не стала атеїстом через нелогічність, вот эта контроверсійність самого і вот это вот атеїстичного вчення. Вот так от оно вийшло. Ще хочу сказати, що у мене якось так вийшло, що я багато частину свого дитинства провела в нинішньому костьолі римо-католицькому. Він був побудований ще до цієї самої більшовіцького переворота. Під час Савка він стояв, в ньому було управління кінофікації. Тобто стоїть красивий костьол, а не зараз костьол, його відновили. І в ньому було управління кінофікації, де показували всякі, значить, фільми тільки для всякої от цієї партійної, значить, пропагандистської еліти, якими були мої батьки. І, але мій тато завжди його називав костьолом. Він не називав його ні управлінням кінофікації, пішли в костьол, так це називалося. Крім того, недалеко від того костьола історично було будівля кірхи, яка була зруйнована ще до мого народження, і там було побудовано, як ви думаєте, що? Будинок, де жили КГБшники. Він досі стоїть. І мені розповідали, тут була кірха. Тобто я знала, що було до того. Я знала, що тут була зруйнована така церква, тут була зруйнована така церква. І я можу легко, значить, це відтворити. Я це в родині переказувалося. При тому, що тато і був, і все життя залишався атеїстом. Дід був скоріше, людиною нерелігійною, так можна сказати. Він не був атеїстом, але його не сильно було на цьому заточене. Але вони в оцю історію, вони вважали, що історія релігії навколо мене, як мінімум в Харкові, вона була потрібна для того, щоб не забути взагалі історію України. Розумієте? Оце дуже важливо. І я хочу нагадати, що не просто уняти були ворогами, і що великими католіками ворогами були католіки. Взагалі, в принципі, папа Римський, я виросла на вулиці, яка носила ім'я Ярослава Галана, який написав той самий памфлет «Плюю на папу», а разом з памфлетом вивчалося, чим же поганий папа і чого на нього треба плювати. Звісно, що мене ж дисидентом вивчали, мені зразу почав подобатися папа. Раз на нього плюють, значить, він хороша людина, розумієте? Отут миттєво, значить, незалежно від того, ким він є. Але от це все, і я зараз бачу, і я, Вітя каже, сигналізує, що ми маємо так поступово закруглятися, все більше і більше знаків навколо нас подають, що ми правильно справу робимо. Тому що мало того, що Савок в Білорусі, він не просто не припинявся, він там уже окопується, знаєте, як його, я не знаю, як це сказати. Росія, Російська Федерація все більше, значить, в Савок вдаряється вже просто в якісь безумні конструкти. І от це от антикатоліцизм, який замішаний на антипольськості, він там, просто починає розвиватися зараз, що дуже важливо. І те, що ми зараз робимо, я бачу, що, по-перше, я дуже вдячна всім, хто нас підтримує.
І я зараз скажу так би, слова подяки, а далі запропоную колегам заключні слова. Я вдячна нашим патронам. Я вдячна пані Тетяні з Франківська за шикарну новину і пропозицію подарунка. Ми його покажемо обов'язково в наступних Савках. І я вдячна всім, хто розуміє то, що ми робимо, що оце от робота з Савком, він же ж не вмер, він живе, от вживе не духовно, він живе матеріально, як мінімум в Білорусі, і відроджується всіма силами, як державна політика в Росії, і вони ж будуть це все нав'язувати нам. Як правильно кажуть деякі наші глядачі, ознаки цього ж Савка, вони навколо нас, вони в наших політиках, вони в наших практиках, вони і в наших головах, навіть антисовєтських. І тому, чим швидше ми його поборемо, а ми його не поборемо, якщо не зрозуміємо. Будь ласка, хто там, колеги? Бо прийдуть до тебе три праздники в гості. І я хочу всім побажати, хай приходять до вас і три праздники тоді, коли ви святкуєте. І інші, якщо ви ці праздники не святкуєте, а святкуєте інші. Хай буде у вас в житті радість, здоров'я. І хай святкує з нами вся наша родина, вільна Україна. Святом! Я подумала зараз про те, що ознака тоталітарності, та, що намагаються відродити у наших сусідів, це заперечення і знищення того, що називається теплими відчуттями і традиціями. Тому що крім християнства, в українців було дохристиянських багато традицій і багато свят. І їх відзначали в наших знаках вишивки і розпису, і посуду, і хатів, і що там тільки не розписували в Україні, були дохристиянські знаки, які ми забули читати. Ми багато чого забули, можливо, його витіснив або страх, або байдужість. Але також відмічати ото, що з Савка ми приволокли до себе і, скажімо, потрошку видушувати, як оті юнацькі пубертанські прищі, то дуже класне завдання. І Різдво, яке ось-ось буде, і оті три праздники, які прийдуть в гості, то класна нагода попрактикуватися, згадати своє коріння, згадати своїх бабів, дідів, тіток, кумів, згадати, що вони любили. Бо, знаєте, чтіть предків загальне. То дуже загальне. Піти до могили неізвісного солдата і дідушки Леніна, положить цвіток, а коли людину кажуть, слухай, а як звали того діда, що жив в епоху Леніна? Він каже, та хрін його знає. То я бажаю на ці свята згадати своїх рідних, близьких, наїстися куті, ковбаси, чи що ви там їсте, і дружити, і вичавити з себе ото тоталітарні оті рудіменти, рудіментний хвост відірвати. Дякую всім, гарного вам, гарних свят. Ну, як людина нерелігійна, я просто бажаю веселих свят. От, причому і тим, хто релігійний, і тим, хто нерелігійний. Лариса правильно сказала, це спосіб згадати про своє коріння. А це дуже важливо. Дуже важливо. Тим паче, що згадано вище Путінлянд недавно хокеїстів вдяг форму СССР. Ну і вільні фіни сказали «нєт молотов». От так. Так що веселих свят, люди. Єдрик, ведрик, дайте вареник, грудочки, пташки, кінець, ковбаски. І на цьому, ці колядки мене навчила баба. Можна завдання на дом. Це не колядка, це Щедрівка. Щедрівка. Скажіть, ой, сорі, а де ще в світі, крім як в Україні,
крім колядок, є ще щедрівки. От я не знаю, може хтось знає, то напишіть там внизу в коментах, не таїться знання. Дякую все дуже, одно. Справді щедрівка. І я дуже пам'ятаю, для мене, коли я це співаю, передовсім це пам'ять про мою бабу Ірину Іванівну Никоненко, яка не дала серед інших мені стати Савком. Всі, хто нас щедрує і буде нам і нас допомагає, і Савку Довбаному, і інформаційному центру Майдан Моніторинг, ми бажаємо найкращих свят і найкращого. І поздравляємо вас із Різдвом Христовим, із Карачуном, із Новим Роком, і з усіма-усіма святами, які ви тільки святкуєте або не святкуєте. До побачення! А наступний салон у нас буде... Ой!